ви знаєте прекрасно ситуацію, що 6-7 місяців поспіль була більш-менш стабілізована, стабільна ситуація. Ну, точно ми маємо цифри в 10 разів, в порівнянні з іншими періодами було зменшена кількість пострілів, поранень і найголовніше в 10 разів зменшена смертей. Маніпуляція. З початку так званого режиму тиші на Донбасі пострілів стало менше. Та про стабільність говорити ще рано. Від початку перемир'я спеціальна моніторингова місія ОБСЄ зафіксувала 28 771 порушення режиму тиші. Згідно з даними української делегації в тристоронній контактній групі, кількість грубих порушень після запровадження режиму тиші зменшилась майже в 10 разів, кількість смертей – у 7 разів. Ми дійсно, і я дуже цього хочу, будувати справедливу Україну, де немає бідності. Я розумію, що це якраз той напрямок, який нам прийдеться будувати з нуля, тим не менш. Збільшення мінімальної зарплати з 5 тисяч до 6 тисяч, 5 тисяч ми запровадили, з 4 тисяч, якщо бути справедливим, коли я став президентом, з 4 тисяч до 5, потім до 6, і до кінця цього року, як я й обіцяв, 6,5 тисяч. Маніпуляція. Визначення розміру мінімальної зарплати – це прерогатива уряду та парламенту, а не президента. Чи знижує підвищення мінімалки бідність? Для окремих людей – так. Але це ще й підвищує видатки держбюджету та бізнесу і може прискорити інфляцію, яка насамперед б'є по бідних людях. Та й скорочення бідності президент не починає з нуля. З 2015 по 2019 рік рівень бідності в Україні знижувався, а у 2020 році виріс через кризу. Значні підвищення мінімальної зарплати були й за попередньої влади. Наприклад, уряд Гройсмана подвоїв мінімалку з 2017 року, що додало близько 2% пунктів до інфляції. Хоча, якщо ви подивитесь середню заробітну плату, все ж таки, в Польщі, і порівняєте її, з деяким, для наших українців, я маю на увазі, і порівняєте її з середньою заробітною платою сьогодні вже в багатьох містах України, вона дуже сильно наближується до тієї суми, яку люди в Польщі, наприклад, заробляють. Неправда. Порівнювати зарплати варто за паритетом купівельної спроможності. Середня зарплата українців у Польщі – $2515 за ПКС. В Україні середня зарплата у 2020 році була $1885 за ПКС. Якщо ж порівнювати з середньою заробітною платою у різних містах України, то у Києві це $2900, у Львові – 1614, у Дніпрі – 1513, у Харкові – 1325. Тобто зарплата українців-заробітчан у Польщі все ще вища, ніж в Україні, хіба що крім Києва. До того ж, середня зарплата у Києві враховує й зарплату висококваліфікованих фахівців, у той час як заробітчани у Польщі зазвичай обіймають посади нижчого рівня, ніж працівники у Києві. Тому що дуже складно на Закарпатті, коли у угорців якісна інфраструктура, а ми нічого не робимо для Закарпаття. Просто нічого не робив. Немає нічого. Я приїхав, коли став президентом. Не лікарень, не великих підприємств багато, не доріг, жодного гірськолижного курорту на Закарпатті. Серйозного, жодного. Побудованих нових реабілітаційних центрів. Неправда. У Закарпатській області є лікарні. В області дійсно досить слабко розвинена промисловість, але це не є основною галуззю її економіки. Попри це, на Закарпатті спостерігається певне збільшення виробництва промислової продукції. Крім того, в Закарпатській області є свої гірськолижні курорти. Завдяки програмі великого будівництва в Ужгороді було реконструйовано будівлю вокзалу «Турист», на території якого звели реабілітаційний центр.